Мене дивиться просто всі мої ігри бабуся. Всі ігри дивиться, за мене вболіває, вона колись займалася гандболом, тому я хочу передати привіт. Бабушка, привіт. Антоніна Йосипівна, бабушка Тоня. Вона займалася. Займалася гандболом, та потім я пішла на гандбол і якби її йду по її стопам, як то кажуть. Так, я була в Галичанці, це як певний досвід. Там ми в тому році стали чемпіонами. І це приємно. Зараз в Карпатах ми хотіли боротися за чемпіонство, але наразі з кадрами втратами ми зараз не можемо так грати вже на тому рівні. Тому так, це досвід. Все досвід. Уже у нас випало багато гравців, 4 гравця травмовані у нас. І за цього важко, тому що у нас, в принципі, у нас тільки 6 польових гравців і тільки одна заміна – молода дівчина. Тому важко, але ми граємо.